Щоденного інспектування відтепер потребують не тільки дороги, а й запорізькі місця відпочинку. Це робитиме поліція і Нацгвардія. Дерева розквітають, трава зеленіє, природа у запорізьких парках наповнюється подихом весни. А тим часом ці самі парки тепер закриті для прогулянок. Це нова норма карантину, що почала діяти від сьогодні. Як запоріжці її дотримуються, дізнавалася наша знімальна група. На календарі початок квітня, за вікном плюс 15, на годиннику 12 дня. Раніше в цей час на цьому дитячому майданчику в одному з найвідоміших парків Запоріжжя було чутно дитячий гамір. Втім, тепер через карантин тут суцільна тиша. Чого, щоправда, не скажеш про сам парк, де попри заборону і досі є відпочивальники. Хтось бігає, хтось займається на тренажерах, інші просто втомилися по дорозі додому і сіли відпочивати. Саме так деякі запоріжці в лапках дотримуються нових норм карантину – заборони гуляти у парках і скверах. Втім, відпочивають спокійно, а вгледівши камери, ховаються. Не розрішало, пусть убирає. А ви знаєте, що нельзя да. З сьогоднішнього дня гуляти в парки? А я не гуляю, просто віддихнула, зараз йду за хлібом. Деякі містяни кажуть, через парк ходять додому, адже в обхід їм доведеться йти вдвічі довше, а то й взагалі користуватися транспортом. Я прохожу, я, наверное, йду куда-то по ділам, як ви думаєте, или нам запрещено передвигаться. Є люди неосознанні, я з вами согласен, але якщо люди, человеку нужно пройти, зачем йому обходить через проспект, либо садитися на транспорт і їхати там, де він може, ще більше є шансів заразитися. А ось міський парк Перемоги. Наразі тут доволі безлюдно, попри те, що на вулиці справжня весна і природа ніби шепоче – вийди, погуляй. Втім, протистояти цьому поклику вдається не всім. А ви слышали, що з сьогоднішнього дня запрещено гуляти в парках, на спортивних площадках? Ой. Ну, відповідьте, пожалуйста. Знаєте об этом? Скоріш за все знає, бо як тільки чоловік побачив правоохоронців, що патрулюють парк, його як вітром здуло. Місця відпочинку інспектують також представники Нацгвардії. Кажуть, порушників поки не штрафують, лише роблять попередження та доводять до відома громадян нові норми карантину. Нельзя знаходитися в парках, скверах. Поки що ще просто предупреждення. Якщо люди не будуть розуміти, то будуть вже штрафи. І ці штрафи будуть чималі – від 17 до 34 тисяч гривень. Тож на час карантину краще гуляти лише на власному балконі, аби зберегти і здоров'я, і гаманець.